Фаям також треба вчитися, тож для цього вони мають свій магічний коледж. Лекції з польоту – одні з найважливіших для фей. Друзі, сьогодні ми вчитимемося літати. Розправте крила та робіть розмірені помахи, щоб регулювати швидкість. Люсі, почнімо з тебе. Ох, я трохи нервую. Усе буде добре. Добре, я готова спробувати. Тож, полетіли. У мене виходить. А вона непогано тримається. Молодець, Люсі. Дякую, викладачу. У мене усе під контролем. Йой-йой-йой, рятуйте. Люсі, обережніше. Спробуй знайти баланс. Здається, їй знадобиться наша допомога. Отакої. Оце так аварійна посадка. Люсі, ти не забилася? Так, зі мною усе добре. Що трапилося? Ці першокурсники такі незграбні. Оце так бідолаха. Дівчатка, погляньте, чого я навчилася. Отакої. Привіт, дівчата. А що це ви робите? Погляньте на його паличку. Сміх та й годі. Чому вони глузують із моєї палички? Вона ж чудово працює. Ну ж бо, покажи їм. Що, не виходить чаклувати? Я можу йому допомогти. Вентменто! Трясся! Моя голова! О, а що як я використаю цю зірочку? Лео знайшов позитив навіть у такій ситуації. Оце так апгрейд. Ова, тепер твоя паличка така гарнюща. Вона навіть яскравіша за мою. Спробуй щось начаклувати. Ламатіо. Ах, нарешті я виспався. О ні, вже так пізно. Завтра слід здати роботу з магічних коштовностей. Та належний час для збирання зубів уже минув. Що ж мені робити? О, я знаю! Хороша робота, дівчата. Ви чудово впоралися. Я ставлю вам відмінно за це завдання. Дякую, пане Майерсе. Прошу. Лео, що там у тебе? О, я певен, ви високо оціните мою знахідку. Вона має бути найбільш дороговартісною. Ось. Ставна щелепа? Ти що, обікрав якогось бідолашного старого? Аж ніяк. Чому ви так вирішили? Йой, сховайте мене. Агов, іди на сюди, дрібний злодюшко! Поверни мені мої зуби! Ось що за гармидар! Чудова ідея! Ох, дівчатка, там сидить мій краш! Де? Он де? За обіднім столом! Та я боюся до нього підійти! Не хвилюйся, ти його вразиш! Ось, вдягни це для впевненості! Гаразд, я готова! Хай щастить! Ну ж, бо йди! Ах, оце фейське кохання! Привіт, Лео! Привіт! Мені подобається твій віночок. Дякую. Ах, вони так обидва зворушливо бентежаться. Ну, ми їм трохи допоможемо. Додамо романтичної атмосфери. О, а звідки тут взялися свічки? Так гарно. Поглянь, я можу начаклувати зірки над нами. Отакої вражає. Гадаю, їх треба ще трохи підштовхнути. Лорес Гровус. Йой, здається, природа хоче, щоб ми поцілувалися. Дякую, дівчата. Увага, групо! Ваш перший рік в академії присвячений вивченню стихій, під якими ви народилися. Вікі, продемонструй свою силу. Я? А вже ж зараз. Ламатіо, у мене вийшло. Молодець, Вікі. Люсі, ти наступна. Я покажу вам справжню силу. Лорес Гровус. То як вам? Прекрасна робота. Керол, покажи нам свою стихію. Дивіться уважно. Неймовірно. Схоже, студентки-феї чудово володіють своїми стихіями. Йой, уже моя черга. Гаразд. Ну, краще відійдемо. Я цьому хлопцеві не довіряю. Засвіти вогонь з моїх долонь. Здається, це заклинання ще варто доопрацювати. Що ти накоїв? Ти ж фея, не підривник. Отримуй незадовільно. Учися керувати своєю силою. Та це сталося випадково. Двієчник. Уся суть у контролі емоцій. У мене усе під контролем, погляньте. Та ж ні, Лео, зупинися. Куди ж я поклала це насіння? О, можливо, воно в аудиторії. Так, вона пішла. Гаразд, тепер я можу випробувати її чарівну паличку. Планте шаманті. То що, вийшло? Ова, це справжні ліани. Такі міцнющі. Ну ж, бо ще раз. Трясся. Як мені тепер вибратися? Погляньте, хто тут застряг. Люсі, скасуй ці чари.
Немає питань. Дема дікатес. Схоже, ти подобаєшся цим ліанам. Що? Трасться ніс, тривай! Куди це ти? Або дай тобі, вони такі міцні. Рятуйте хто-небудь! Друзі, сьогодні ви оволодієте корисною навичкою зменшення. Для цього вам знадобиться чарівний пилок. Вікі, спробуєш? Я перша? Гаразд. Як гадаєш, у неї вийде? Ого! Отакої! Я мініатюрна! У мене вийшло! Вражаюче! Я також хочу спробувати! Апчхі! Чари зменшення вдалися. Та викладач навряд чи радіє такому результату. Лео, знову твої витівки. Ну, постривай. О, ні, здається, викладач лютує. Зараз я покажу тобі чари. Тримай ще одне незадовільно до своєї колекції. Класний трюк. Лео заслужив. Ці каблучки заряджені силою землі на удачу. Люсі, я маю подарунок для тебе. Ах, дякую, це так зворушливо. Отакої, Лео ж подобається мені. Ця троянда така ж прекрасна, як і ти. Та оближ, ти такий романтик. Енгровус, отримуй. Ах, що трапилося? Лео, допоможи. Такий важкий. Може, в ньому були збільшувані чари? Я спробую його зменшити. Не виходить. Це ж либонь найважчий дармовис у моєму житті. Ти не знаєш, що трапилося? Гадки не маю. Тихо. Коли наші феї відпочивають, їхні стихії стають сильнішими. Ах, я так добре відпочила. Доброго ранку. Керол, поглянь на Вікі. Вона знову спалила своє ліжко. Напевно, їй наснилося щось дуже приємне. Схоже на те. Отакої. Це ж либонь попіл. Тільки не це. Досить глузувати. Сильні феї не завжди можуть контролювати свою магію під час сну. Дарма, не вперше таке. Придбаєш нове ліжко. Не всі пари в коледжі фей такі захоплюючі. Ах, як же нудно. Може завити волосся? Чудова зачіска вийшла. Люсі, поглянь. Ну, добре. І феї уклали перемир'я. Вікі, які в тебе гарні кучерики. Чи зможеш і мені такі начаклувати? Справді? Звісно ж, немає питань. Відмінниця Вікі ніколи не прогавить можливості попрактикувати нову магію. Ще трохи. Йой, здається, я дещо переборщила. Усе готово, викладачу. Я просив геть не про таку зачіску, Вікі. Перепрошую, мені ще треба потренуватися. Розслабся, я жартую. У тебе чудово вийшло. Однак чогось не вистачає. То що, друзі, ловите ритм? Завдамо гарту. За допомогою магії навіть нудну лекцію можна перетворити на яскраву вечірку. Отак, це завдання здається цікавим. Упевнена, у мене усе вийде добре. Перетворити зуб за допомогою пилку – цікаво. Друзі, чи всі підготували зуби для експерименту? Гаразд. Цей челендж може бути заскладним. Та у нас усе вийде, зубику. Отже, почнімо. Посипте зуб щіткою свого чарівного пилку. Керол, почнімо з тебе. Я? Гаразд. Візьму пилку побільше. Шайнус. Ова! Мій зуб став золотим. Чудова робота, Керол. Вікі, тепер ти. Гаразд. Лайтнус. Так-так, мій зуб став діамантовим, погляньте. Чудово. Лео, що ти нам продемонструєш? У мене усе вийде. Трансформус. Трясся, що відбувається? Аге ж, такого результату геть ніхто не очікував. Трясся! Почекайте, не тікайте! Зубику, розслабся. Я знаю, що тобі допоможе. То як тобі подобається? А вже ж, приємно. Йой, це лише сон. Фея якої стихії вам сподобалася найбільше? Пишіть у коментарях. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!